Мої вітання усім, хто зараз з нами. Тернопільський окружний адміністративний суд задовольнив позов щодо оскарження тарифів у тролейбусах. Відповідно до рішення суду, вартість проїзду в електротранспорті має становити 4 гривні. Пропоную переглянути відеоматеріал. Рішення виконкому міської ради від 2 травня 2019 року про проїзд у тролейбусах за 6 гривень 15 травня оскаржив адвокат Ростислав Небельський. Справу розглядала суддя Ольга Чепенюк. В ухвалі зазначено, що вона підлягає негайному виконанню з дня її постановлення, незалежно від оскарження і відкриття виконавчого провадження. Ухвала набирає законної сили з моменту її підписання, а підписана вона 22 травня 2019 року. Виконавчий комітет Тернопільської міської ради учора мав знизити вартість проїзду в тролейбусах з 6 до 4 гривень. Про це йдеться в ухвалі Тернопільського окружного адміністративного суду. Начальник управління зв'язків з громадськістю Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич прокоментувала цю ухвалу так. На даний момент тарифи на проїзд в громадському транспорті залишаються незмінними. Тобто, по факту, навіть зараз ця судова справа, вона не впливає на розмір тарифу. Розміри тарифу залишаються діючими. Тобто, це встановлено при розрахунку і карткою тернополян, і банківською карткою, тобто в тролейбусах 5-6 гривень, в маршрутках 6-7 гривень. Відповідно, пільги за студентами, за учнями, за пільговими категоріями, вони всі зберігаються відповідно до тих, що були встановлені. Оскільки на даний момент повноваження коригувати і встановлювати тарифи для комунального підприємства «Тернопільелектротранс» має управління транспорту, комунікацій на зв'язку, і це питання взагалі не було пов'язане з судовою справою. Окрім того, на нашу думку, ті судові позови, вони фактично спрямовані на створення транспортного колапсу в місті Тернополі, оскільки на даний момент судовий позов стосується лише тарифів на проїзд в тролейбусах. А ще раз повторюся, що на даний момент коригувати і встановлювати розмір тарифів на проїзд в тролейбусах має управління транспорту, комунікації на зв'язку. Директор комунального підприємства «Тернопільелектротранс» Андрій Мастюх повідомив, що ціна на перевезення не змінюватиме без рішення виконавчого комітету міської ради. Наші журналісти спробували зв'язатися з начальником управління транспорту Ігорем Мединським, проте він коментувати ситуацію відмовився. Також попросив надіслати інформаційний запит, тож наші кореспонденти відправили документ на сайт управління. І наразі в нашій студії адвокат Ростислав Небельський. Вітаю вас. Добрий вечір. Тож насамперед хочу запитати, чому ви вирішили звернутися до суду з приводу тарифів у Тернополі? Це не перше звернення, я ще перший раз звернувся до суду в листопаді минулого року, коли вперше ці тарифи були збільшені. Тоді півроку я боровся шляхом різноманітних процедур судових з цим підвищеним тарифом. І 16 квітня мені через апеляційний суд, що у Львові, вдалося скасувати той тариф, який діяв у маршрутках та тролейбусах, повернувши де-юре тариф в розмір 4 та 5 гривень відповідно. Це рішення апеляційного суду жодного дня не було виконане міською владою, натомість вона два рази зверталася до Верховного суду, два рази безуспішно Верховний суд вказував, що згідно Конституції рішення ухвалюється іменем України і є обов'язкові до виконання. Коли місцева влада зрозуміла, що в нас виникла ситуація, при якій юридично тариф 4 та 5 гривень, проте валідатори вони відмовилися переводити, і він діяв на значно вищому рівні, що відбулося? 2 травня зібрали таємне засідання виконавчого комітету, і на цьому засіданні були відновлені тарифи, які визнані судом незаконними, протиправними та нечинними, якщо бути точним у формулюванні. Оскільки процедура була недодержана, тобто те, що вказав апеляційний суд, а зокрема це те, що економічно та юридично тариф не доведений, процедури не витримані. Тому потрібно було проводити заново відповідну процедуру, аналізу, так, яким чином цей тариф береться, доводити, що дійсно така сума є виправдана, попередньо вона не була доведена. Проводити громадські слухання, заслуховувати громадськість, і після цього потрібно можна було заново запроваджувати якийсь інший тариф, крім того, що встановив суд 4 та 5 гривень. Оскільки цього зроблено не було, то 2 травня те рішення, яке було прийнято, я визнав як таке, що потребує оскарження, і знову звернувся до суду. Тобто це було друге моє звернення до суду, і суд зупинив дію тарифів у тролейбусах. Чому тільки в тролейбусах? Тому що виконавчий комітет штучно роз'єднав рішення. Раніше вони в одному рішенні стосувалися тарифи і маршруток, і тролейбусів. Тепер же ж вони роз'єднані для того, аби мені було важче оскаржити. І оскільки я поки що оскаржив тільки тролейбуси,
то на маршрутки тариф дійсно такий, який от від 2 травня діє. Проте в понеділок я оскаржу тариф на маршрутки і впевнений, що протягом кількох днів після цього оскарження в понеділок суд, так як і щодо ситуації з тролейбусом, зупинить дії незаконного тарифу. Що наразі означає рішення суду щодо тарифів у тролейбусах, зокрема для пасажирів? Наразі рішення суду, що означає? Що тариф діє у розмірі 4 гривні щодо тролейбусів. Те, що Тернопільелектротранс, який є стороною по справі, тобто може знайомитися всіма документами, в тому числі з ухвалою суду. До речі, ухвала суду публічна, я її оприлюднив в інтернеті, будь-хто може її завантажити і прочитати, вона дуже якісна. Електротранс зобов'язаний перевести валідатори у режим 4 гривень, не більше. Тобто на будь-які розрахунки. Чи карткою тернополянина, чи готівкові, чи банківськими картками. Оскільки вони цього не виконують, тернополяни мають право просто не сплачувати. Поліція в такому випадку не має права притягувати будь-кого до відповідальності, оскільки тариф діє не в межах закону. Ми також маємо коментар адвоката Павла Вороди. Пропоную послухати, що він каже. Дійсно, між громадянином Небезьким та виконавчим комітетом Тромської міської ради виник спір, ну, можливо сказати, не тільки між ними, а він зачіпає інтереси всіх жителів міста Тернополя щодо прийнятого виконавчим комітетом нашої міської ради регуляторного акту, а саме рішення виконавчого комітету. Небезький оскаржує в судовому порядку та з наслідком розгляду цієї справи вже в суді апеляційної інстанції його позов був задоволений. 16 травня 2019 року 8-й апеляційний адміністративний суд задовільнив позов та визнав нечинним рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради. Враховуючи те, що законодавством визначено, що рішення апеляційного суду набирає законної сили з моменту його прийняття, вважається, що рішення виконавчого комітету є нечинним і відтак сторони повертаються, в даному випадку міська рада повинна керуватися, зокрема, тим рішенням, яке вона раніше прийняла щодо встановлення тарифів на проїзд в громадському транспорті міста Тернополя. Це автомобільний транспорт та тролейбус. Після ухвалення судом такого рішення виконавчий комітет Тернопільської міської ради не погодився з ним, оскаржував в касаційному порядку. Втім, незважаючи на те, що виконавчий комітет міської ради оскаржував таке рішення в касаційному порядку, те рішення підлягає до обов'язкового виконання. Незгода судовим рішенням не дозволяє будь-який із сторін спору не виконувати його. Так, міська рада просила касаційний суд зупинити дію цього рішення, їм було відмовлено. А відтак вважаю, що на даний час, враховуючи чинне рішення, яке обов'язкове до виконання на території України, та також враховуючи ту обставину, що суд Тернопільський окружний адміністративний задовольнив заяву Небезького про забезпечення позову та зупинив дію нового рішення виконавчого комітету нашої ради, на даний час підстав для того, щоб тариф був в межах того, який на даний час міська рада вважає як законний, немає. З приводу порушення прав осіб, які користуються цими послугами, ну, у такому випадку я б рекомендував їм звертатися як споживачам цих послуг із відповідними скаргами про захист, про порушення їх прав як споживачів. А щодо виконавчого комітету Тернопільської міської ради, я не буду даватися в оцінку судового рішення. Але разом з тим, попередньо ознайомившись його текстом, можна сказати, що Тернопільська міська рада, як це констатував суд апеляційної інстанції, порушила порядок прийняття такого рішення. Втім, якщо вона врахує всі зауваження суду щодо порядку прийняття такого рішення та прийме рішення, яке буде законне, то суд, очевидно, не скасує таке. Тому вже за новим позовом Небезького, я думаю, суд вже розставить ці крапки над і встановить, чи законне нове рішення виконавчого комітету нашої ради чи ні. Але на даний час рішення є чинне і воно підлягає до виконання. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Я також нагадаю, у нашій студії адвокат Ростислав Небезький, і ми обговорюємо ситуацію, яка склалася у Тернополі з тарифами. І наразі хочу поставити таке питання: чому все ж таки тарифи визнані недійсними? Як можна це пояснити? Чому суд визнав тарифи недійсними? Так. Останнє рішення суду базується на тому, що суд побачив очевидні ознаки протиправності. Ну, от подумаємо самі. Апеляційний суд скасовує тарифи, так? Міська рада повинна заново почати всю процедуру, довести, чому тариф саме такий. Оскільки вони цього не можуть зробити, я пояснюю, чому не можуть зробити. Тому що в тариф закладена корупційна основа, на мій погляд.
От товариство «Системний зв'язок», яке здійснює обслуговування мереж оплати, воно отримує комісійну винагороду за те, що певний споживач сплачує певному підприємству. Так? От коли ми їдемо в тролейбусі, оплачуючи той тариф, який зараз є, частина цього тарифу спрямована на комісійну винагороду третій особі, приватній фірмі. Відповідно, потрібно довести, показати, яка сума сплачується при цій приватній фірмі. Попередній раз, коли я звертався до міської ради і просив надати мені інформацію, яку суму місто витрачає на обслуговування на цій фірмі, мені відповіли, що це комерційна таємниця. Таким чином, місто боятиметься викласти в новому аналізі тарифу оті всі моменти, які на даний час приховані. Оскільки нібито ми перейшли в режим безготівкової оплати, тариф мав би бути взагалі нижчий. Тому що при безготівковій оплаті працюють відповідні машини, так, валідатори, таке інше, але не люди. Людей має бути працівників менше, відповідно тариф теж має бути менше, бо нижчі витрати на заробітну плату. І працівники, які є кондукторами, мали бути переведені в інший режим роботи. Погодьмося, що це зараз не надто легка робота, особливо коли їм на шиї почепили кілограмові валідатори. Це не гідна праця. А наше завдання саме тернополян, щоб наші комунальні підприємства створили гідні умови праці для тих, хто працює в цих підприємствах. Ну отже, склалася ситуація, при якій тариф судом апеляційним визнаний непротиправним. Верховний суд двічі відмовив в міській раді в зупиненні дії апеляційної постанови, тому доводилося якимось чином виправдовуватися постійно. Чому ж рішення апеляційної інстанції, яке вступило в силу негайно 16 квітня, не виконується? І вирішили вже 2 травня ці тарифи воскресити, які були непротиправні. І коли я звернувся до суду, я показав суду цю всю палітру протиправності, і суд, для того, аби міська рада в іншій ситуації не діяла так само нагло, він, по суті, він задовольнив моє забезпечення і зупинив дію цих тарифів, за що я дуже дякую судді. І, власне, це засвідчує, що в Тернополі все ж таки є судді. Що, на вашу думку, має змусити міську владу виконати рішення судів? Тільки одне. Загальна думка всіх доброчесних тернополян. Ми бачимо, що держава зараз дуже слабка для того, аби боротися з отакого роду неподобствами. Ніби ми взяли курс на децентралізацію, але водночас він не врахував того, що децентралізація дасть надто багато влади всяким недобросовісним чиновникам. Відповідно, в Тернополі виникає явище, яке можна назвати правовим сепаратизмом. Якщо на Сході ми боремося з сепаратизмом територіальним, то тут це чистого роду правовий сепаратизм, коли Конституція порушується. Ми вже обговорили ситуацію з дитячими садочками. Це приблизно те саме. Рішення суду, ухвалене іменем України і гарантоване статтею 129 прим. Конституції, не виконується в межах Тернополя. Тільки розуміння всіх тернополян, що публічна влада в нас є антидержавною, антизаконною, по суті, має призвести цю владу до того, щоб вона все ж таки змінювала, а не краще змінювати цю владу. Проте, на даний час люди повинні знати, що їхні права повинні захищатися, оскільки саме внаслідок захисту прав самими громадянами постають громадянські суспільства. Нам ще, як громадянським суспільством, потрібно постати. Що варто робити пасажирам наразі в Тернополі? Якщо пасажир хоче захищати свої права, він може не сплатити відповідну суму, запропонувавши кондуктору 4 гривні за проїзд в тролейбусі. Якщо кондуктор скаже все ж таки платити, пасажир може викликати поліцію. Пасажир, відповідно, поліція точно не зможе ніякі застосувати заходи адміністративних стягнень щодо цього пасажира, оскільки закон і рішення суду на його стороні. Також пасажир може звернутися з відповідною квитанцією, де зазначена сума, яка не відповідає законному рівню, до Держпродспоживслужби, яка повинна провести відповідну перевірку за таким фактом. Я досі дивуюся, чому Держпродспоживслужба бігає по ринку, ловить нещасних людей похилого віку з якимись продуктами, які ці реалізовують, заробляючи собі на прожиття. Проте вона не звертає увагу на таке масове порушення, яке стосується всіх тернополян, незаконних тарифів на проїзд. Представники громадської організації «Центр локального розвитку» проаналізували вартість проїзду у громадському транспорті у містах України, а також дослідили рентабельність роботи громадського транспорту у Тернополі. Дивимося відеоматеріал. Згідно тих розрахунків, які ми виконували в листопаді, загалом витрати на перевезення порівняно з листопадом, основні статті витрат не змінилися суттєво, тому що ціна на паливо фактично не змінилася, а якщо взяти витрати на запчастини, можливо, і знизилися, оскільки курс валюти знизився. Загалом наші розрахунки листопадові показали, що
собівартість перевезень в автобусах, тобто в режимі маршрутного таксі, становлять близько 5 гривень 20 копійок. Ну, тобто ціна має коливатися від 5 до 6 гривень. Причому це собівартість із рентабельністю 10%. Тобто, що 10% тарифу перевізник заробляє. Ну, перші розрахунки проводила управління економіки міської ради, і тоді вони початковий тариф взагалі вирахували 8 гривень 80 копійок. Ця формула є згідно методики Міністерства транспорту, Міністерства інфраструктури. Ну, і ми потім за цією самою формулою розрахували по реальних показниках, оскільки управління економіки взяло дещо завищені цифри, наприклад, 190 автобусів на мережі, хоча реально такої кількості немає. Так, ну, наприклад, недавно Полтава підняла ціни на проїзд, причому там теж був страйк перевізників, 3 гривні в тролейбусах, 5 гривень в автобусах. У Львові 5 гривень в електротранспорті, 7 гривень в маршрутних таксі, але у Львові відстані набагато більші, місто більше майже в 3 рази, ніж Тернопіль. Ось. І Рівне, Луцьк так само 3 гривні, 5 гривень. Луцьк десь от на днях має змінити на 1 гривню лише підняти. Тож наразі хочу, щоб ви розповіли, як буде відбуватися оскарження тарифів у маршрутках. Оскарження тарифів у маршрутках буде відбуватися таким самим чином через Тернопільський окружний адміністративний суд. Водночас перелік документів буде дещо інший, але мені потрібно буде саме взяти те рішення, яке стосується маршруток. Як я вже зазначав, виконавчий комітет штучно розділив ці два рішення для того, аби оскладити оскарження. Так? Бо, скоріше за все, буде інша суддя, проте предмет той самий. І, по суті, обставини, які передують, а саме обставини львівського судового розгляду, вони будуть братися судом, по суті, за основу ухвалення рішення в цій справі навіть щодо маршруток. Позов я подам в понеділок. Відповідно до норм законодавства, до кінця середи суд, скоріш за все, вирішить питання щодо забезпечення позову. Я думаю, на четвер тариф де-юре в маршрутках буде теж приведений у відповідність до норм законодавства, саме до 5 гривень. Тобто, ви вважаєте, що тарифи мають повернутися до таких, які діяли до підвищення? Так, власне, те, що роблю я зараз, я захищаю рішення апеляційного суду. Оскільки міська влада подумала, що вона вибрала такий хитромудрий шлях, аби знехтувати, знівелювати це рішення апеляційного суду шляхом прийняття такого самого рішення виконавчого комітету, без врахування тих зауважень, які вказав апеляційний суд, проте з іншими реквізитами. Вони вважають, якщо вони змінили дату прийняття 2 травня, номер прийняття, то відповідно інше рішення і хочуть, аби я його окремо оскаржував. Вони єдиного не врахували, що я можу добитися зупинення дії цього акту до моменту набрання рішенням законної сили. Тобто навіть якщо би Тернопільський суд, припустимо такий варіант, проте я думаю, що він неможливий, відмовить мені в задоволенні позову, все одно діятиме зупинення дії цього рішення, допоки своє слово не скаже Львівський апеляційний суд. Зараз він називається 8-й апеляційний адміністративний суд. У прес-службі Тернопільської міської ради також зазначили про те, що ситуація з оскарженням може призвести до транспортного колапсу у Тернополі. Що з цього приводу? Я скажу тільки те, що ситуація з оскарженням – це тільки ситуація захисту моїх прав і прав всіх тернополян. Те, що міська влада намагалася завдяки запровадженню саме такої системи тарифу і проїзду отримувати, я не можу стверджувати, хто саме є бенефіціаром цієї корупційної вигоди, але на мій погляд, саме в цьому тарифі закладена корупція. Знову ж таки, розраховуючись за проїзд в громадському транспорті, чому мої кошти, частина коштів, має йти не в це комунальне підприємство, відповідно, і на місто, а має йти якійсь приватній фірмі, яка надає послуги щодо обслуговування. Якщо так глибше в цю тему, то я вже давно побачив, як одну фірму готують для того, аби вона війшла як в своєрідне вигодовування на системі оплати в місті. Перше, ця фірма за рахунок коштів міста, так, місто вклало кошти, нібито для того, аби вона розробила інноваційну систему оплати. Добре, такий варіант може бути. Але, будь ласка, після того, як ви цю систему розробили, передайте її місту, правда ж? І хай місто й далі видає обслуговування, раз воно витратило кошти на це. Далі, замість того, щоб ця фірма просто передала цю систему місту, місто взяло її в оренду. Тобто фірма зробила за наші гроші якусь систему. Потім за наші гроші ця фірма обслуговує знову всю систему оплати. Чому комунальні підприємства не могли здійснювати обслуговування цієї безготівкової системи оплати
окремо, самостійно. Відповідно, саме вони встановлювали би плату за проїзні квитки. Вони непомірно високі. Картка тернополянина коштувала 57 гривень. Проїзний непросертифікований квиток, який в Харкові я придбавав за 10 гривень і за 11 в Києві, тут коштує 20 з чимось гривень. Звідки такі тарифи беруться? Тому що фірма монополіст. Чим більше вона виставить тарифи, тим більше вона заробить. І вона на даний час, на мій погляд, паразитує на транспортній мережі Тернополя. Відповідно, саме витрати на цю фірму, на виплати їй, закладаються в тариф. Якщо ми її усунули би, то відповідно тариф був би менший. Якщо б тариф був би менше, далі ми б могли йти ще далі. Ми могли б цю систему автоматизованої оплати призвести так, аби кондуктори перейшли на інші способи роботи в відповідних в електротрансі. І саме були тільки одні валідатори. Невже ми не довіряємо нашим співгромадянам, які будуть розраховуватися без допомоги кондукторів, тільки з валідаторами? Відповідно, може бути контроль, який перевірятиме те, чи є квитки. Але таким чином ми усунемо велику кількість проблем, пов'язаних з надмірними виплатами. Як зазначив начальник управління транспорту Ігор Мединський, перевізники у Тернополі вимагають підвищення вартості проїзду і відмовляються працювати саме за старими тарифами. Що з цього приводу скажете? Ну, з цього приводу сказати, я думаю, що багато хто таки згодиться на те, аби працювати за такими тарифами. Значить, вибирали таких перевізників. Значить, скоріше за все, ці перевізники мають якісь угоди або, можливо, контролюються кимось з місцевих чиновників, які, намагаючись нібито підбурювати перевізників, створювати такий фонд, при якому ми стаємо залежними від цих перевізників. Ну ж, місто повинно бути сильне і організоване в таких питаннях. І знову ж таки, в нас є електротранс, який по великій мірі може теж нести велику долю перевезень, в тому числі автобусних перевезень. Але ми в кошти вкладаємо в невідомі речі, і потім ми залишаємося біля розбитого корита. Як думаєте, боротьба за тарифи законні у Тернополі на фініші? Я вважаю, що будь боротьба за право в Тернополі, вона завжди триватиме, допоки та влада, яка зараз є, буде в такому варіанті, який вона зараз має. І на завершення нашого ефіру також хочу, щоб ви ще раз наголосили, зокрема для пасажирів, як правильно відстоювати своє право саме на законні тарифи. Шановні пасажири, ви можете просто сказати, що тариф згідно закону 4 гривні і довести це кондуктору. Якщо він матиме до вас до якісь претензії і викличе поліцію, поліція буде на вашій стороні. Так само відповідний контроль до вас теж не зможе нічого сказати, тому що без поліції вони безсилі в складенні щодо вас всяких адміністративних документів. Ви можете звернутися до Держпродспоживслужби, яка теж буде на вашій стороні і почне відповідні перевірки щодо недобросовісних перевізників. В будь-якому разі захищайте свої права. В захисті своїх прав в нас буде встановлення нової держави. Бо, як казали римляни, що саме правосуддя є основою держави. І ми це правосуддя маємо створити. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. І також нагадаю, що ми спілкувалися з адвокатом Ростиславом Небельським. До зустрічі в ефірі.